Дисней презентував сучасну історію «Красуня та чудовиська». Повнометражний фільм зняли за мотивами шалено популярного мультфільму 90-х, максимально наближено до оригіналу, зі спецефектами, розкішними костюмами та сучасним гримом. Головну роль принцеси Бель виконала зірка Гаррі Поттера Емма Вотсон. На прем'єрі в Лондоні вона поділилася враженнями від зйомок. Моя героїня – незвичайна диснеївська принцеса. Я знайома з нею з дитинства, знаю всю історію її життя. І тепер змогла трохи додати до образу Бель, зокрема романтизму. Гадаю, вона стала глибшою.